Раз, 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 раз. Ну, сюда пояс, шабля, шапку. Це в гетьманському такому стилі, не скажімо так, як для звичайного якогось козака, а ну, чуть-чуть поважно. Пошиттям ось таких стародавніх речей Вадим Обертас займається понад 40 років. Переважно це козацький одяг та взуття. Навчався цьому самостійно, бо цікавився цим ще з дитинства. Брав якийсь папір, да, якийсь папір, робив якісь лікала, да, там вирізав і собі робив там якусь форму. Із паперу робив собі таку якусь курточку, якісь там мені погончики привозили, якісь шеврончики. І я раз-раз там все шишив, і оце мені там було, там, я не знаю, годів, там, може, 5 там, чи 6. Поки майстер створив близько 50 одиниць одягу та взуття. Жіночі такі тапки, вони виконані із шовка, все вручну прошито, там та-та-та-та-та-та-та, шкіряна підошва, такий каблучок. Ну, це старий манер, це 16 століття, 17, 18, такі як в музеї. Така сама колодка, але чуть-чуть інший каблук. Це все період Марії Антуанетти, така була госпожа у Франції. Ось, це теж бархат, шовк. На кожну річ полтавець витрачає різний час. Якщо вручну, то черевики може створити і за 2 місяці. Якщо використовує машинку, то 3 тижні. Одяг так само. Все залежить від складності пошиття. Це все відшите вручну. Не на машинці, так? І на те, щоб оце все одну халявку таку відшити, десь я місяць трачу. Тканина розкладується, робляться закройки, викройки, потім зметується або вручну, далі кажу, шиється пошовно, або на машинці вже там так, як ну, швидшим потоком. А вручну, ну, теж це все, от, скажімо, ці петельки, пуговички там. Ще якісь детальки, це все вручну. Тканина, з якою майстер робить одяг, 50-х років. Її Вадиму Обертасу надсилають друзі з усього світу. Кожен костюм майстер намагається відтворити повністю. І шубу, і каптан, і шапку, і чоботи. Це комплект до цієї одежі, до моєї, до козацької. Чоботи. Красні, коричневі. Їх немає тут лівого, правого. Є оцей тільки внутрішній шов один. Немає такого шва позаду. Вони виконані теж в техніці аплікація і по мотивам індоперської взуттєвої культури, скажімо так. Це напрямок азійський. Створені речі полтавець переважно дарує друзям та шиє на замовлення для тематичних заходів. Анастасія Потапенко, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.